пан Чішин. Дуже цікаво буде, поки що по схемі. Ми не бачимо, щоб щось так глобально змінював Сергій Шищенко в порівнянні з Юрієм Максимовим. Зараз простріл. Данило Волонець пробивав. Зараз Артур Ващишин пробиває по воротах. Ну і зараз ось намагається пресингувати. А що це таке? Ой, як неакуратно зіграно. Просто супер момент у Реалу Фарми на 5-й хвилині матчу. Пошу чемпіонату. Ух, яка подача, і це гол! Денис Ндукве забиває, однак цей гол. Що? Цей гол зараховано не буде? Все-таки положення поза грою. Ну, але десь вже менше стало таких небезпечних ударів. Зараз є небезпечний штрафний. Це точка, з якої полюбляє пробивати Денис Ндукве. Навіть з гострішого кута він завжди гостро пробивав. Зараз дивимося за цим штрафним. Пробиває. Артур Ващишин підійшов до м'яча. Ось так, своє повернення. Він хоче ударом зі стандарту відзначити. Ващишин пробиває у стійку, бокову влучає Артур Ващишин. Де передача на Волинця? Волинець уже в штрафному майданчику. Відпасовує на Гаврилюка. Гаврилюк подає. Ващишин пробиває прямісінько у руки стародубцю. І це все-таки вже легітимний м'яч буде забито. Тому що ніякого офсайду після подачі з кутового бути не може. А Данило Волинець святкує. Тому що саме він першим із гравців Звягеля потішив свого нового головного тренера Сергія Шищенка. Звягель. І знову дивіться! Дарують м'яч гостям. Що ж це таке? Подача. І ще один кутовий міг завершитися взяттям воріт. Песенко. Песенко подає. Ндукве зависає у повітрі, пробиває. І чудовий сейв тепер вже від Дмитра Стародубця. І... Зараз після цього прориву Андрущенка. Волинець входить у штрафний майданчик, віддає на Ндукве, і це гол. 60-та хвилина, 2-0 на користь Звягеля. Все-таки забиває сьомий гол у цьому чемпіонаті Денис Ндукве. Андрущенко тут багато для цієї атаки зробив. Ну і Волинець чудово розібрався. Тут навіть мови немає. А Ндукве просто поклав м'яч у ближній кут. Барсуков падає у штрафному майданчику. І що це буде? А у Барсукова вже жовтенька є. Намагався заробити пенальті Барсуков. Отримав другу жовту картку. І залишає передчасно поле у цьому матчі. І ще один гол залітає у нас у ворота Реалу Фарми. Отримав другу. А Звягель продовжує атакувати. Не зупиняється команда і хоче якнайбільше забити. Ще один удар від Ндукве. І зараз може бути небезпечна подача до штрафного майданчика. Андрій Фесенко біля м'яча. Ну вже пішли Ндукве. Можна і йому виконати стандарт. Зараз пробиває у нас Максим Майтак, і це 4-0. Максим Майтак також виходить на заміну та відзначається за Звягель.
Ну, це справжній звягельський шоу-тайм повертається. Дуже дякую гравцям за емоції, за відношення. Не було часу довести до них те, що я хочу бачити. І за короткий промежуток часу, який був ці три дні, ми тактично тренувалися. Дав інформацію гравцям, що я хочу бачити від них. І вони сьогодні зробили все, що ми планували. І навіть більше, і я дуже задоволений відношенням, результатом. Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитися до інтерактивного фан-клубу «Звягеля».